Я вважаю, найважливіше завдання, яке стоїть цього пленарного тижня перед Верховною Радою України, це законодавче завершення прийняття законів по судовій реформі. Ви пригадуєте, що судова реформа, змін до Конституції були схвалені в першому читанні. Згідно закону і Конституції, між першим і другим читанням не передбачається змін до тексту змін до Конституції, але в ряду народних депутатів і фракцій були застереження певні, і було прийнято рішення, щоб через робочу групу створити законопроект, який міг би ризики, які є зміни до Конституції, зняти шляхом прийняття законопроекту. І буквально кілька днів тому, в п'ятницю, була завершена робота робочої групи, куди війшли представники більшості фракцій українського парламенту, а також адміністрації президента, і був підготовлений до розгляду законопроект про судоустрій і статус суддів. Сьогодні він має бути зареєстрований в апараті Верховної Ради України, і фактично з тим узгодженим законопроектом відкривається шлях до голосування в другому читанні і в цілому змін до Конституції, які стосуються реформи судів. І я вважаю, це ключове завдання на цей тиждень. Ви знаєте, що для того, щоб прийняти зміни до Конституції, необхідно 300 голосів. Це надзвичайно амбіційне завдання, яке стоїть перед нами. Тим не менше, я сподіваюся і з повною оптимізмом, що протягом тих найближчих днів ми зможемо провести остаточні дискусії, щоб по законопроекту про судоустрій і статус суддів ми змогли його завтра включити в порядок денний, в середу розглянути на комітеті і, відповідно, в четвер внести в порядок денний сесії. Ще раз наголошу, що з прийняттям цього закону відкривається в нас можливість до голосування Конституції в другому читанні, і ми будемо всі зусилля докладати для того, щоб ми змогли це рішення прийняти в четвер.